17 вересня для Львова і для Галичини завжди був дуже таким пропагандистським днем, тому що радянська влада завжди в той день організовувала всякі святкування визволення Галичини радянськими військами, приєднання Галичини до Радянського Союзу. Люди того дня забажали виявити своє справжнє ставлення і до цієї дати, і до комуністичної влади. Але осердям протестного руху була вимога легалізації Української греко-католицької церкви. Тут, в храмі Святого Юра, відбудеться історичний Львівський собор греко-католицької церкви. 216 греко-католицьких священників вирішуватимуть питання про воз'єднання греко-католицької церкви з православною. Цей фільм відзнятий радянською пропагандою у 1946 році. За тодішнім задумом, ці кадри – доказ добровільної самоліквідації греко-католицької церкви. Отець доктор Костельник відкриває засідання собору. Слава Ісусу Христу! Цим відкриваю наш святий собор, скликаний з рамені ініціативної групи. Ініціативну групу з воз'єднання греко-католицької церкви з православною очолили Гавриїл Костельник, Михайло Мельник та Антоній Пельвецький. На той момент усі троє уже перейшли у православ'я. Серед делегатів собору, про що не говорить диктор, немає жодного греко-католицького єпископа. Чому ініціативна група змогла, скажімо так, говорити про себе як представницю греко-католицької церкви, оскільки вже на той час, від квітня 45-го року, вся ієрархія греко-католицької церкви була арештована. Глава церкви Йосип Сліпий, який за усіма правилами мав би очолити цей собор, на той час вже рік перебуває під слідством у Києві. Невдовзі він отримає свій перший термін – 8 років у таборах. А поки що ініціативна група вирішує долю церкви. Пропоную, щоб собор вирішив оці 4 точки. Перше, скасувати установи Берестинської унії з 1596 року. Друге, відірватися від Римської папської церкви. Третє, повернутися до нашої предківської святої православної віри. Четверте, воссоєднитися з усією Всеруською православною церквою в Радянському Союзі. Хто є за цими пропозиціями, нехай піднесе руку. Те, що у 1946 році охрестили воз'єднанням, сьогодні схоже на рейдерське захоплення. Передумови цієї історії були закладені ще на Ялтинській. Українські греко-католики, так само, як і православні, мають один календар і схожі обряди. Головна ж відмінність і тоді, і зараз – визнання зверхності римського папи. Український народ знав, що Уніатська церква одвіку була троянським конем Ватикану для поневолення народів Сходу. Він пам'ятав її запрошення. Радянський Союз не толерував будь-яких релігійних спільнот, які мали свій центр поза Радянським Союзом, тому що ці священники чи єпископи випадали з-під контролю. В тому була пропаганда, щоб показати, що цей собор він був вільним, свобідним у своєму рішенні. Це було все задумано і підготовлено радянськими спецслужбами у співпраці, очевидно, з православною стороною. З телеграми номер 82 Народного комісара Держбезпеки СРСР Меркулова.
Повідомляємо, що дозвіл на проведення собору греко-католицької церкви у місті Львові отримано. У зв'язку із цим наркомом фінансів Союзу буде переведено 400 тисяч рублів для передачі їх через агента Птіцина ініціативній групі. З метою успішного проведення собору введіть до складу делегатів не менш як 60-70% агентури. Історична афера масштабу найбільших тоталітарних режимів ХХ століття. Рішенням зрежисованого собору 4 мільйони греко-католиків водночас втратили свою церкву. Очевидно, що люди розуміли всі ці процеси, які відбувалися. Є, напевно, певні спогади, де дуже часто люди, щоб допомогти своєму священнику, вони говорять, що він підписав, наприклад, це воз'єднання, щоб він залишився на парафії. І так вчинила більша частина священників, перейшовши під тиском у православ'я. Незгідне духовенство, яке ще називали упірне, було заарештовано і відправлене у табори. Так було вирішено уняцьке. І це вже було таке народження мого покликання. Насправді ж підпільне церковне життя греко-католиків у Радянському Союзі ніколи не припинялось. На Галичині люди зберігали свою віру в першу чергу вдома. Вони потаємно збиралися на молитви, навіть коли не було священника. Про формування структур катакомбної церкви вже можна говорити після смерті Сталіна. Коли 54-55 роки відбувається перегляд справ, і багато священників, принаймні в тих роках 55-56, повертаються. Хрущовська відлига випускає з ув'язнення двох греко-католицьких єпископів і майже 300 отців. Деякі з них вже ніколи не будуть священниками. Вони повертаються додому, проте вже у зовсім іншу країну. Там унизу в долині вже понабрякали бруньки, а в Карпатах зима ще не здається. Штурмують вершини і київські школярі. Височина 2040 метрів над рівнем моря. Тут юні альпіністи встановлять бюст Володимира Ілліча Леніна. Володимир Ілліч зустрічатиме своїх сміливих гостей. Фактично з'являється покоління, яке вже було виховано в Радянському Союзі, тобто яке вже не знало, хто такі греко-католики, або які знали, але вже дуже чітко з тої атеїстичної, антиуняцької літератури, яка видавалася, і з тих вечорів, які проводилися, від тих агітаторів, які їздили навіть по селах, по різних підприємствах, які говорили про унію. Ми ходили в православну церкву, в селі не було інакшого. А до нас католицькі священки не заїжджали в село. З початками я майже нічого не знала про монашество до школи, де я вчилася, як я вчилася, бо це все було закрито. Ми про це ніхто не могли нічого знати. Обидві героїні нашого фільму, сестра Юліта та сестра Анатолія, свій шлях у монастир називають не інакше, як Божим покликанням. У 70-ті вони жили по сусідству у Тернополі. Сестра Юліта вже прийняла монаший постриг, проте часи були такі, що це треба було приховувати. Тому молодша за неї на 14 років сестра Анатолія, а тоді ще Ганна Івашків, цього не знала. А Гануся була дуже така, знаєте, стіпська дівчина, бо в неї родичі були побожні. Але я дуже боялася всяких сект, бо мама мені все казала, боронь тебе, Боже, якусь секту, щоб ти мені там десь не зайшла. Ми ще були досить такі молоді, женихів не мали, так ми і не старалися, бо ми були дуже такі дівчата побожні. Тоді була коротка така мода, як тепер, знаєте, поза коліна, високо, а вони в таких довгих спідницях, поза коліна і в хустинках, літо, жара, знаєте. Ну і такі дуже все привітні, усміхнені, завжди вітаються, добрий день, і так ніколи не виходять говорити. Ну і мені зацікавилося, хто ж там живе. Знаєте, ми як переступили поріг, то інший світ. Знаєте, тут такі музики грають, телевізори, крики такі на подвір'ї, знаєте, тут 4-3 сім'ї. А там така тишина в хаті, а дуже було убого і простенько, але чистенько так було. І так дуже тихо. Ми другий світ, а я зразу так в душі
Все, я би вже звідси не хотіла йти. Як то добре. Відтоді дівчата разом проходили монаший вишкіл. Ми їдемо у село Скалат за 30 кілометрів від Тернополя. У кінці вулиці, подалі від людських очей, і досі стоїть будинок їхньої матері ігумені Йосифи Вітер. НКВС звинуватило Йосифу Вітер у зв'язках з ОУН, за що монахиня пробула в ув'язненні 10 років. Коли ж повернулася в Україну, не відступилась від своєї віри і почала відновлювати підпільне монаше життя. Вона завжди нам казала: «Діти, ви не знаєте совєтської пропаганди, ви не знаєте совєтського кулака. Це брехня з брехні, це саме пекло. Вони таке відомають, що ви навіть не можете в голові собі вложити». То було дуже так, знаєте, ніхто не бачив нас. Настоятель нам завжди розказували все, що, як ми маємо поводитися, як ми маємо жити. Оце для нас було таке місце виховання. А цього сусіду такий, то все лишилося по-старому, так як воно дуже добре сусіди. Перехід у чернече життя у церкві – тривалий процес. Спочатку кандидати складають тимчасові обіти бідності, послуху і чистоти, яких мають дотримуватися не менш як 3 роки. Після чого дають вічну обітницю, тоді ж отримують монаше ім'я, яке залишається з ними до кінця життя. У часи підпілля до молодих дівчат особливо придивлялися, адже за кожним їх кроком могли стежити КДБ. Знаєте, молодим не розказували нічого, то я правду кажу, вони боялися, що ми, як нас десь зловлять, що ми все виговоримо. Нас довгий час не брали до настоятелів вищих. Ми жили з сестрами, де була старша сестра дому. Підпільні греко-католицькі монастирі були прості квартири чи будинки, оформлені на приватних осіб. Тут жили по 2-3, щоб не привертати зайвої уваги сусідів та спецорганів. Постійна загроза переслідувань змушувала монахинь дотримуватися суворої конспірації. Виховалися, бо тут приходили паспорти по приписку перевіряти. А ми всі на суботу, на неділю приїжджали, ми в суботу не раз приходили перевіряти. То ми так одна за другою бігли і сіли на ті двері. Так сиділи, щоб нас ніхто не підняв. Одну попихали, щоб скоріше, потім закрили. Ми були молоді, залізли в мішок і так тримали. Через дорогу жили такі, що вони нами дуже пам'ятали за нас. Вони мали такі апарати, що нам все вислуховували. А якщо ми світло виключали, то вони цього не чули, не знали. То вони були з КГБ. В тій системі, знаєте, не було легко нам. Знаєте, ми просто жили в 2 світах. Ми виходили на вулицю, ми зразу кликали себе швідськими іменами. І ніколи не забули, пам'ятаєте, що ми навіть по 2 працювали, ми не забули, як ми себе називаємо. Ніколи, ні один раз. І, наприклад, вже, як до монастиря вертали, ми зразу переходили на монастирські імена, і ми собі зразу були в хаті монастир, знаєте, все собі то заховали правило, ті порядки всі, як в монастирі. Одним з найважливіших завдань для церкви був набір нових кандидатів на священство. Духовенство, яке повернулося із заслання, починає відроджувати богословську освіту. Так з'являються своєрідні таємні духовні семінарії. Отець приїжджав, професор, раз на тиждень, раз на 2 тижні, це таємно передавалось. Один день могли збиратись в одному місті, на другий день ми їхали в інше місто. Це могло бути Стрий, Трускавець, Моршин, Львів, Дрогобич. Тобто по тих родинах, які мали відвагу прийняти нас, вони ризикували також, тому що якщо б був такий обшук і побачили таке заняття, то звичайно, що та родина попадала покарання, суд, ув'язнення. Ну так от, он в нашому місті, в Джигорі, церковь строїть. А у нас роду церкви не було і не треба. А он строїть, щоб обманувати трудящихся. Он людей вербує. Он нас прямо на вулиці хотів завербувати. Хоч по червонцу буду платити і согласитесь строїть церковь. А одного парня уже. Во, Лешка ведмедь із нашої бригади. Вот топором тюкает уже. Купил за деньги. Он его водкой спаивает. Опиум для народа. Понимаете, в плантации частные лавочка. Пускай Ватикан едет. Паразит.
Ці кадри не мають прямого відношення до греко-католиків, проте дають можливість чітко зрозуміти – бути віруючою людиною у Радянському Союзі не бажано. Бути греко-католиком – фактично державний злочин. Завданням влади було маргіналізувати церкву в очах простих людей, а на фоні успіхів у науці – випробування атомної бомби, польоту Гагаріна в космос, подати її як пережиток – архаїзм, який невдовзі буде витіснений прогресом. Комуністичне общество – саме справедливе общество на землі. Щоб уникнути уваги КДБ і міліції, підпілля йде на хитрощі. Усі найважливіші обряди проводили у великі радянські свята. Завжди на якісь свята робили якісь зустрічі, суботники. Я ніколи не ходив на Великдень до школи. Я ніколи не їздив на поля там збирати якісь каміння чи десь там. Нас вивозили, тому що щоб на Великдень не йти до храму. Підпільне духовенство намагалося ніяк не виділятися з натовпу і для цього максимально пристосовувалося до життя у Радянському Союзі. Одна з найголовніших вимог – усі мають працювати. Очевидно, що якась кар'єра вимагала, скажімо так, співпраці з комуністичною партією, тому що зайняти якусь посаду – це означало, що людина мала десь приєднатися, вступити в лави. А для священика це було, скажімо, однозначно негативно, однозначно прирівнюється до гріха. Щоб не йти на компроміс із власним сумлінням, і священники, і монашество обирали звичайні робочі професії, які дозволяли виконувати свою духовну місію. Владика Павло Василик був збирачем трав. Владика Филимон Курчаба майже все життя – сторож і завідувач складу. А на цьому архівному відео, відзнятому у котельні, працює греко-католицький священник Матей Гаврилів. Найвища моя кар'єра підпільного священика – це є кочегар. Це була найкраща робота. То всі, майже всі кочегари працювали. Слава Ісусу Христу! Ну, ви можете бачити, як працює католицький священник у котельні. Ця котельня розташована на вулиці Ульяновській, 6А у місті Львові. Треба сказати, що більшість священників греко-католицьких працюють або сторожами, або машиністами котлів, чи кочегарами, чи опалювачами, як їх називають. Ну, це робота така, що вигідна нам, бо маємо трохи більше вільного часу, а зрештою на якісь кращі роботи дуже важко влаштуватися. Як правило, підпільники на одній роботі довго не затримувалися. На трудових зборах колективу їх вичитували, а керівництво тримає під постійним наглядом. Начальство, вони вже нас мали як на долоні, то вони нас вже так пильнували. Нараз чую дзвінок, лечу відкривати, дивлюся, стоїть директор і каже, ну я прийшов до вас на провірку, що ви тут робите, щось ви ні до кіна не йдете, ні на якісь танці, ні нічого. Ну я запросила їх до хати, але знаєте, мала читала Святе Письмо і місіонер митрополита Шептицького, а то була та як атомна бомба. Ієрархи Уніатської церкви не тільки вітали фашистів, вони відправляли благодарственні богослужби та проголошували многоліцтві Третьому рейху, освячували дивізію СС Галичина, посилали в неї своїх годованців капеланами. Кадри готувалися у Львівській духовній академії і семінарії. Ректором був сліпий. На момент виходу цього пропагандистського фільму глава УГКЦ вже перебуває у Римі. Про його звільнення після 18 років таборів і ув'язнення потурбувалася американська та ватиканська дипломатія. Тодішньому главі Радянського Союзу Микиті Хрущову звільнення ієрарха видавалося гарним жестом, аби налагодити дружні контакти із Заходом. Українська група радіє тією щирою гордістю, що наш ісповідник віри дістав винагороду за свої знущання і муки. У випадку зі сліпим, тобто я думаю, що радянська влада в особі Хрущова і тих його, скажімо так, радників, які
йому радили про це. Тобто вони допустили глобальну помилку, тому що вони думали, що сліпий, прийшовши до Риму, він просто тихенько відійде від справ і, скажімо так, буде очікувати своєї смерті. Літак з блаженнішим патріархом приземлюється на литовищі в Торонті. Червоний килим для великого гостя з Риму. На ділі ж вийшло з точністю до навпаки. У публічних виступах, пастирських посланнях, листуванні сліпий прямо говорить про релігійні переслідування в СРСР. Відвідує десятки країн, де живе українська діаспора. Америка, Канада, Бразилія, Австралія, країни Європи. З-за кордону починає надходити підтримка катакомбній церкві. Яких тільки посланців і подарунків не перекидають до нас через кордон. Везуть ретельно замасковані гроші, золото і коштовності на наклепницьку антирадянську інформацію. Солодке слово самого Ісуса Христа, замішане на лютій антирадянщині, присмачене націоналістичним чадом та іншими варевами спецслужб і пропагандистських центрів. Є багато спогадів тих священників з діаспори і навіть єпископів, які в ті часи зуміли приїхати в Україну, відвідати Львів. Це і в 70-х, і в 80-х роках. Тобто, і навіть мали можливість зустрітися з кимось з представників підпільної церкви. Тобто, передаючи певну інформацію їм і, очевидно, що збираючи певну інформацію про життя самої церкви. Io sono Bernardo Vincenzo, sono cittadino italiano. Я Бернардо Вінченцо, громадянин Італії, католицький священник. Я на завдання священника з міста Розенгайм, ФРН, Івана Ортинського, був зобов'язаний доставити у Львів контрабандним шляхом гроші колишнім уняцьким священникам, а також зібрати відомості, які цікавили кардинала Сліпого, главу уняцької церкви за кордоном. Читаючи спогади, особливо священників, то для них було, знаєте, дуже важко деколи зрозуміти, а що буде далі. Радянський Союз на той час являв дуже потужною державою. Думати про те, що вона розвалиться, що вона перестане існувати, було важко. У документах під грифом «Секретно» уся інформація про УГКЦ як на долоні. Майже на кожного священника складено досьє. Також під наглядом найбільш активні віряни і місця, де відбуваються літургії. У цій хаті, яку ми заходимо, починаючи від 1975 року, Бувалися уночі і при зашторених вікнах. За хатами нерідко стежили правоохоронні органи, тому миряни дотримувалися суворої конспірації. Люди сповідалися і молилися разом аж до ранку, коли почало світати. Потім таємно розходилися, щоб цього ніхто не зауважував. Отець Матей ще досі зберігає у себе власноруч переписані богослужбові тексти. Без них не могли відбутися жодні релігійні обряди, тому при обшуках міліція вилучала їх в першу чергу. Це був, бачите, такий образочок. Це ми писали від руки молитовники собі, знаєте. Бачите, навіть російською мовою. Коли я в Росію їздив, тоді треба було для російських католиків підпільно також відправляв там. Ми виготовляли собі для молитви, бачите, чин святого таїнства хрещення. Це все я написав сам своєю рукою, для того, щоб можна було користати. Якщо відібрали, ми ще раз собі переписували потім. Мене робили двічі обшук тут, у цій хаті, і перший раз забрали все тільки, що могли, навіть книги релігійні, і також і богослужбовий одяг. Але я не маю нічого проти цих людей, вони робили свою роботу. А ми робили свою роботу як священники.
У 80-ті зміна політичного курсу в Радянському Союзі повністю перевертає суспільство. Спочатку Горбачовська перебудова, а потім гласність. Це ще не свобода слова, проте інформаційні табу в країні поступово зникають. У 1986-му починають звільняти дисидентів і політв'язнів. Серед них В'ячеслав Чорновіл, Іван Гель, Степан Хмара, Михайло Горень. Вони активно, а головне фахово включаються в боротьбу за легалізацію церкви. Для координації дій створюється Комітет захисту УГКЦ. Правозахисники, які взяли на себе такий певний обов'язок захищати церкву, боротися за її легалізацію, зокрема тут треба звати Йосифа Терелю і Івана Геля, то вони намагалися якнайбільше інформації передавати на Захід, щоб вони знали, що не все так просто є в Радянському Союзі, що ця перебудова, яка почалася у 85-му році, 6-7 рік, що вона не передбачає, скажімо так, надання прав греко-католикам на свободу віросповідання. Частина греко-католицького підпілля на чолі з єпископом Павлом Василиком вирішили діяти. 4 серпня 1987 року вони оприлюднюють заяву до папи Римського та Горбачова, де прямо заявляють: «Уважаємо за недоцільне далі перебувати у підпіллі». Іван Гель в своєму інтерв'ю розповідає, що він, наприклад, щоб передати якусь інформацію на Захід, він деколи це робив телефоном. Але він казав, що зі Львова було дуже важко додзвонитися, наприклад, до Риму. Він це робив, наприклад, з Москви. Прикметно, що візити греко-католицького духовенства і правозахисників у тодішню столицю були частою справою. Тут знаходилося вище керівництво держави, велика кількість журналістів та дипломатів, перед якими клопотали про легальний статус УГКЦ. І навіть тут, у Москві, в переслідуваної церкви, були свої друзі. Ну, я вирос в русській культурі. Ну, коли став я спілкуватися тісно з Чорноволом, тоді я якось себе почував, ну, українцем, що називається. Це російський дисидент і активний учасник боротьби за легалізацію УГКЦ Микола Муратов. У 1988-89 роках Муратов шукав правові інструменти узаконення греко-католицьких громад у Радянському Союзі і навіть отримав дозвіл представляти інтереси Української католицької церкви, підписаний кардиналом Іваном Мирославом Любачівським. Саме з домашнього телефону російського дисидента заява про те, що греко-католики виходять з-під пілля, дісталася на Захід. Тоді зайнявся святійший отець Іван Павло ІІ летів до Латинської Америки. І тоді він цю заяву прочитав і казав, що це дуже добрий крок, але це і небезпечно. І дуже мудро зробили, що не всі єпископи вийшли із-під пілля. Фактично ця заява була, знаєте, таким криком душі, знаєте, що скільки можна нас переслідувати. Тобто, що все-таки є частина греко-католиків, які налаштовані на серйозну боротьбу. Цього і наступного року церковні служби з квартир і будинків поступово переміщаються на вулицю. Спочатку люди наважувалися так робити у селах. Одним з таких місць було обійстя священника Йосифата Лесєва у селі Церківна, що на Івано-Франківщині. Тут була така дуже, дуже добра, сприятлива така атмосфера релігійно-патріотична. І тут в оцевій хаті відбувалися богослуження в каплиці. Ну, вже десь 80, кінець 87-го, 88-й рік, вже настільки людей багато прибувало на богослуження, що вже в каплиці не вміщались. А отець сказали так, та яка різниця, що висіти за одну ногу, а що за дві. Та вже як молимося, то молимося. Розпорядилися, щоб винесли ікону, повісили на ту яблуню, облаштували престіл, зразу все накрили. І все, і отець тут правили службу Божу. Звичайно, в селі стояли чати, що якби якась була небезпека, десь наближалася там міліція, то зразу давали знати. Фактично можна говорити, що цей рік 87-88, це був рік, коли люди починали втрачати певний страх. Тобто, щоб не там десь в закритих приміщеннях, не там по двоє, троє, по 10 чоловік бути на літургії, але щоб вийти на вулицю, вийти біля храму служити. Ми піднімаємося на Гошівську Ясну Гору, яка у свій час відіграла дуже велику духовну роль. Гошівський монастир, він був би як центральним, який збирав людей з усієї округи.
Тисячі людей на гору приходили з різних сторін, тому що міліція всюди шляхи перегорожувала, машини були, людей не пускали. Але вони сміливо йшли молитися, не боячись тих переслідувань. Місцями для богослужінь стають цвинтарі та колишні греко-католицькі храми, які раніше були націоналізовані або передані православним. Але для того, щоб відправляти службу Божу під відкритим небом, що було заборонено конституційними законами радянськими, ми просили їх, щоб вони, як трудящі, написали прохання, що вони хочуть мати священника, щоб він їм відправив на святу літургію. А то було святе для комуністів. За прохання трудящих, для них це було слово магічне, вони мусили виконувати прохання трудящих. А коли вже відправили ми, тоді нас там намагалися спіймати, а якщо ми втекли, то втекли, якщо ні, то я сидів разів у в'язниці по 15 днів. З тими священниками, з якими ми найбільше співпрацювали, і зрозуміло, що треба було якнайбільше конспірації дотримуватися. І щоб можна було по звичайному телефону чи навіть через когось переказати інформацію, то ми так умовно собі поназивали. До речі, майже ніхто з тих священників не знав, що ми їх так найменували. І головне, що жіночими іменами. Оце Матея Гаврилєва ми називали Марта. От він і хресне у нього ім'я на М, і монаше на М. І так, щоб легше запам'ятати, Марта. А може бути, я не знаю. Ви мені відкрили Америку сьогодні, я цього не знав. Цікаво. Якщо, наприклад, отець мав десь очолювати якесь важливе богослуження, то там казали, що Марту за дружку запросили. Ми не знали ні дня, ні ночі, постійно в дорозі, в Русі. І там говорили, людей проганяли страх, знаєте, що. І той все, знає, нарощував цей ентузіазм, розумієте, це бажання свободи. І то вже був невпинний процес, який вже неможливо було зупинити. Я, як по всіх подіях бував, то я любив фотографувати. Фотографії я роздавав священникам і сам пересилав за границю. Світ знав, що ми такі є, і бачили факти. Пройшли роки, це є велика історія. Як ми боролися, щоб ми мали право вільно молитися. Переломним в історії легалізації церкви став 1989 рік. Коли по Галичині починає зростати кількість і масовість греко-католицьких богослужінь, духовенство вирішує передати звернення у справі легалізації до Михайла Горбачова. Навесні делегація греко-католиків поїхала до Москви. Це був радянський час, і на Красній площі є мавзолей Леніна, біля якого стояла чота, і там стояли ці цілі черги людей, які там йшли до того мавзолею. І тут, на Красній площі, ми, як і єпископи, і священники у священичій одежі, в рясах ходимо по Красній площі. Це дуже велику таку звернуло на нас усіх увагу. Президент тодішній Горбачов в тому часі від'їхав свою першу поїздку в Китай. Напевно, на місцях не було кому, хто мав взяти останнє рішення, що робити з нами. І таким чином розпочалося наше голодування. Ми зрозуміли, що треба підтримку в Москві. Ми зрозуміли, що за один день, чи за два, чи за тиждень голодівка не відбудеться. Пані Ганна була однією з тих, хто взявся організовувати людей, щоб підтримати голодівку на Арбаті. Охочих поїхати у Москву набирали після богослужінь, які вже відкрито проходили біля теперішнього храму архістратига Михаїла у Львові.
які люди уявлялися, що хочуть їхати, не мали грошей, то ми так збирали грошей поміж себе, купували білет, людині вручали білет, і людина їхала в Москву. У Москві для мітингерів було відкрито кілька місць. Одне з них – квартира на метро Багратіонівська, вже відомого нам Миколи Муратова. Тут вот на шестом этаже, второй этаж, сверху происходили такие вот события, связанные с выходом из подполья Украинской католической церкви. Тут, наверное, не только я об этом помню, а и ветераны наружного наблюдения, которые устраивали здесь слежку. Там просто люди жили покутом, бо там не було умов. Квартира, певно, була трьохкімнатна, але людей могло бути другий раз 30, а другий раз могло бути і 100 людей. Пані Ганна досі зберігає документи, які поіменно зафіксували усіх учасників ланцюгового голодування. Вона відправила до Москви майже 600 осіб. Коли ж приїхала сама, не змогла стримати сліз. На мене з'явилося дуже болюче враження, що наша церква майже 40 років була в підпіллі, і тепер на такому, вона вийшла знову на таке посміховисько. Тут бачу, скачуть, тут бачу, співають, там бачу ще щось, якісь гести розказують, а тут стоїть наша церква. То я з того такого враження, я впала на коліна і стала дуже плакати. Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, присно і у віки віков. Ми потрапили на Арбат наприкінці 2015-го. І картина, яку побачили, суттєво відрізнялася від Арбату часів перебудови. Тоді ця вулиця була, ну, більш освітлена, вона була якби основною достопримічательністю. Сюди приїжджало багато іноземців подивитися на перестройку. Переважно росіяни, прості люди нас підтримували. Але багато було провокаторів, які були в цивільному. Я думаю, що були кагібісти, які казали, що ми є Бандерівська церква, Гітлерівська церква, що у вас є три дідусі і п'ять баб беззубих. Ця акція привернула велику увагу діаспори. Я маю тут деякі часописи, деякі документи, де пишеться на англійській мові. Український тиждень. Українці католики, які голодують в Москві на Арбаті. І тут є газета «Америка». І теж висвітлюють про нашу голодівку. Усі ці вирізки і світлини наочно свідчать про те, яких обертів того часу набрала акція греко-католиків. Серед десятків прізвищ під клопотанням про легальний статус церкви свій підпис поставив і Мустафа Джемілєв. Провести таку масштабну акцію в Києві чи у Львові на той момент здавалося абсолютно неможливим. Перебудова і гласність в Україні відчувалися ще не повною мірою. Принаймні, тоді так здавалося. Ці кадри свого часу облетіли увесь світ. 17 вересня 1989 року, у 50-ту річницю приєднання Західної України до Радянського Союзу, Комітет захисту УГКЦ організував похід вулицями Львова під гаслами «Свобода віросповідання для греко-католиків». Погляньте, яка потужна наша церква! Погляньте, які сильні і потужні ми є, коли ми єдині. З джерел кагебійських і міліцейських тоді, в цю неділю, в цій маніфестації прийняло участь понад 250 тисяч людей. Все це організовували сотні людей. Кожен відповідав за свою частку роботи. Не приєднуватись до колони
справді у Львові була неймовірна напруга. Одна присутність заступника міністра внутрішніх справ говорила про це. Була міліція, КГБ. Усі громадяни відійдіть на тротуар. Не просто якась політична акція зібрала людей в цей день, але зібрала людей церква. І ця підпільна, переслідувана церква, про яку завжди комуністична пропаганда говорила, що вона вже більше не існує, що ця церква самоліквідувалася на псевдособорі 46-го року, ось вона воскресла, вона начебто вийшла з гробу. Тут вже не були ті ідейні, знаєте, комуністи, НКВДсти, котрі ще там початі роки за Леніна, потім за Сталіна, під примусом, знаєте, дійсно вірили, що світле майбутнє, хотіли щось будувати. Вони вже, напевно, в це зовсім не вірили, бачили, що вони чудово мали інформацію про стан системи. У день масових акцій 17 вересня свій маленький вихід з підпілля стався і в житті однієї з наших героїнь. Того дня сестра Володимира вперше наважилася вийти на вулицю у монашому одязі і потрапила у кадр всесоюзної програми «Врем'я». Після тої неділі, 18 вересня, вже всі в понеділок на роботі рано чекають 5 хвилинки. Старша медсестра прийшла на роботу вранці просто зелена зі злості і там вона коментувала: «Да ви, понімаєте, да її по програмі «Время», да весь екран, крупним планом, да ви, понімаєте, да куди смотрел комсомол». Після цієї події було зрозуміло, що рано чи пізно церква буде легалізована. Тобто іншим питанням було, в який спосіб це буде зроблено. В ході осінньої кампанії на підтримку Української греко-католицької церкви почався процес повернення колишніх культових споруд і діючих храмів, які тепер належали російській православній церкві. Не треба нам православної, треба нам греко-католицьку. Я до церкви ходжу, не чула, що хто сварився. Греко-католицьку віру. Ніхто нікому не доставляв. Ніяка тут не має бути православна віра. Тільки греко-католицька. А хто прийшов? З огляду на внутрішній і зовнішній тиск, радянська влада мусила визнати право УГКЦ на свободу віросповідання. Напередодні зустрічі Михайла Горбачова та Івана Павла ІІ у Радянському Союзі дозволили реєструвати греко-католицькі громади. Очевидно, що особа Івана Павла ІІ – це була ключова особа. Попри те, що очевидно, що вагому роль вклали самі греко-католики у цей вихід з підпілля, але його постать була ключова. Він дуже чітко артикулював, що в Радянському Союзі, якщо говорити про якісь демократичні зміни, вони неможливі, якщо не буде надано свободи віросповідання для тих, які терплять. Тобто, очевидно, малося на увазі греко-католиків чи католиків взагалі. Ми говорили о многом. Abbiamo parlato di molto. І мені кажеться, мої мислі і тривоги восприняты с пониманием, так же, как и мои объяснения проблем, которые существуют сейчас в нашей стране, в том числе между государством и различными церквами. Він захищав і був дуже близьким до греко-католиків. Він повторював, що так як греко-католицька церква була вірною апостольській столиці, так само і він, як папа, має бути вірним церкві і українському народу. Є радше боязнь, як я там поведуся. Тому що я людей не знаю, бо 53 роки не був з ними. Вони вважають, що я щось надзвичайного зроблю, забуваю, що я є звичайною людиною. Хотів би я їхати, хотів би я там повернути між них, тільки не знаю, як мене приймуть і як я поведуся там. Була якась радість, так само щось подібне, і це воно ще більше було, тому що це було духовне. Оці часи того виходу з підпілля, якраз вони людину загортовували в духовності. Ми не шукали, може, якоїсь вигоди чи якогось визнання, ми не думали про себе, ми думали про церкву. Бачите, де Бог дає покликання. Ми думаємо, що в нас в житті так щось. Ні, нас Бог провадить від першого кроку нашого життя. Я в делегації був наймолодший. Мені таке відчулося, знаєте, що на другій стороні довгого такого стола сиділа людина,
за якою вже далі нікого немає. Тут вже самі верх того Радянського Союзу, за ним вже там далі така є пустота. Вот такие дела, господа. Страсти улеглись, ну, немножко сейчас снова вспыхнули. Ну да, все, что не делает Бог, все к лучшему. Слава Украине!